Столиця України і німецький Лейпциг у ці дні відзначають 60-річчя побратимських зв'язків. Крім економічної, туристичної та культурної співпраці, сьогодні Київ активно переймає побратимів європейський досвід реформ місцевого самоврядування і децентралізації. Мер Лейпцига Бургхард Юнг очолює асоціацію міст Німеччини. І в цій ролі він теж колега мера Києва Віталія Кличка, який є головою Асоціації міст України. Київ сьогодні активно переймає найкращий досвід Лейпцига у муніципальному управлінні, впровадженні стандартів європейської демократії і реформ. Зокрема, це стосується розвитку системи Smart City, втілення принципів первинної демократії, економічної та культурної співпраці. Самоврядування, загальне самоврядування, як воно працює в Німеччині, які проблеми і виклики є в Україні. І дуже радий, що між нами і німецькими містами, і українськими містами дуже добре відносини, тому що ключова наша мета – бути по-справжньому частиною європейської родини і запровадити ті ж самі стандарти життя в кожному місті і містечці нашої країни. У Німеччині підтримують впровадження широких повноважень місцевих громад, бо це є ознакою демократичного шляху розвитку держави. Це було ще раз підтверджено на зустрічі зі спецпосланником уряду Німеччини з питань децентралізації в Україні Георгом Мільбреттом. Також Віталій Кличко виступив у Лейпцигу з промовою з нагоди річниці початку мирної революції 1989 року в Східній Німеччині, колишній НДР. Спікером на цей щорічний захід Кличка обрало журі Німецького фонду мирної революції. Наші обидві держави пережили політичні потрясіння та вибороли своє право на свободу і демократію. А сьогодні європейська спільнота зацікавлена у тому, щоб Україна успішно просувалася в напрямку зрілої та ефективної демократії. І наші партнери готові підтримувати та допомагати нам, наголосив Кличко.